Загрожує довічне ув'язнення. СБУ затримала у Дніпрі ще одного агента російської розвідки. Про це повідомила прес-служба відомства. Зрадник допомагав ворогу, прикриваючись волонтерською діяльністю. За інформацією слідчих, січня 2023-го, коли його спільників затримали, запроданець заліг на дно. Але нещодавно перейшов на резервний канал спілкування з ГРУ і продовжив працювати на окупантів. Вивідував місця базування Сил оборони, передавав агресору дані про орієнтовну кількість та види військової техніки, яку переправляли залізницею на передову, а ще коригував ракетні удари ворога. Для збору розвідданих він спостерігав за переміщенням ешелонів ЗСУ із офісу громадської організації, який знаходився поблизу залізничної розв'язки. Крім того, фігурант втемно використовував своїх знайомих, у яких під вигаданими приводами розпитував інформацію про українських захисників. Разом з цим російський агент відслідковував відомості про наслідки ворожих прильотів по Дніпру, а потім зливав агресору локації постраждалих об'єктів та масштаби руйнувань. Розвідінформацію окупанти використовували для підготовки нових і коригування повторних повітряних атак на обласний центр.